Ну, вже багато років назрівало зробити цю конференцію, адже останній раз вона була проведена в 2009 році. Сьогодні зібрались ті організації, ті творчі групи і групи осіб, які мають ідею, які щось творять в цьому місці. Якщо глянути, то на папері зареєстровано понад 200 громадських організацій. Особливо молодіжні, псевдополітичні, псевдогромадські. Якщо подивитися реально, то їх близько 10. І сьогодні ми зможемо поспілкуватися, показати, які були реалізовані нами проєкти, які ми плануємо їх реалізувати, знайти собі друзів по реалізації цих проєктів, партнерів, людей, які підключаться до цього. Ми не є, якщо це брати десь там знання з хімії, завалялися в голові, так? Якщо ця позитивна енергія рухається, то принаймні найкраще, що ми можемо робити, не чинити опір, не перешкоджати, а ще краще стимулювати от рух цих заряджених позитивних частин. Тому на це ви можете і від нас розраховувати. Моє особисте кредо, з яким я завжди по житті йду, і, власне, знову ж таки до теми нашої розмови. Хочеш змінити світ? Почни із себе. І я зараз не вірю в те, що суспільство має збудувати для нас хтось інший. Ми його самостійно маємо будувати. І я розумію, що стіни цієї зали об'єднали саме тих людей, які розуміють, якщо сам не зробиш, то не нарікай на когось. Бо ти маєш руки, ноги, голову, в тебе попереду життя, а отже ти володієш дуже багато чим, тому починай і роби. І термін, фраза, вислів: якщо хочеш змінити світ, то почни із себе, хай буде лейтмотивом ваших постійних дій в нашому місті. І я думаю, що це не тільки гасло і заклик, це таке кредо, яке має нас рухати до спільної мети. І я фактично для себе визначив молодіжну політику, місцеву молодіжну політику. Це Україна починається з вас. З нас, з вас. Ну, себе вже відносить до старих людей. Ви більш активні, більш молоді. Ми спробуємо з вами співпрацювати, спробуємо з вами дружити. І створення таких інтерактивних платформ, як ми з Богданом вперше народили цю сушку, яка почала активно розвиватися, і була тоді, пам'ятаєш, як ми назвали інтерактивна платформа для спілкування. І от сьогодні ми дійшли до рівня інтерактивної платформи завдяки Андрію Зайцю, що в нас проводиться така конференція. Вона дійсно є інтерактивною, ви можете себе представити, побачити і почути, і потім і пізніше. Надіюся, що таких людей активних буде з'являтися ще більше і більше щороку, і Україна настільки збагатиться активними людьми, що питання недіяльності якихось чиновників чи міської влади взагалі, вона відпаде абсолютно. Тому що кожна людина себе проявить, і в нас в всіх абсолютно сферах, починаючи від культурної, закінчуючи економікою, будуть молоді, сильні, активні люди. І, напевно, ця конференція – це один з тих кроків, який дасть можливість кожному з вас відчути свою потугу і силу. Дуже дякую, ну і добрих вам презентацій і представлення своїх. Виступ почну із себе і презентую свою громадську організацію «Ініціативою розвитку». Саму концепцію громадської організації було започатковано і задумано в 2011 році. І метою було створення різних соціальних рекламних роликів, які вели пропаганду здорового способу життя і цілеспрямованих дій, реалізації своїх проєктів. Але пізніше зібралась команда, і в 2014 році ми почали якісь такі маленькі робити, іноді примітивні заходи, але потім вони були більш масштабні і щось цікаве. Основною метою громадської організації «Ініціативи розвиток» – це є сприяння розширеному світогляду молоді, допомогти їй розкрити свій потенціал. Це співпраця з різними громадськими організаціями, з органами місцевої влади. Це є допомога іншим організаціям реалізації заходів або самим організаціям економічних, екологічних, спортивних, соціальних, культурних, просвітницьких заходів. Вирішення проблем молодих людей. Ну, і з того, що ми провели, це на День міста ми зробили презентацію свого повнометражного документального фільму «Чотири елементи хіп-хоп-культури», які ми знімали більше року. І ми показали тих людей, які в газетах про них не писали, але вони займали перші місця і на Україні, на змаганнях в брейк-дансу, спортивному танцю, і
по діджеїнгу і за межами України, і презентували молоді. Пізніше ми провели на День молоді мінімальну конференцію, і за допомогою різних громадських організацій, такі як Фундація регіональних ініціатив, Молодіжна рада міста, форма студентів Богдан Горбатюк, ми організували протослужку, ми зробили виступи стріт-воркаут і паркуру. Ми запросили поетів міста, щоб вони зачитали свої вірші, свої твори, і зробили такий захід, який зібрав активних молодих людей і згуртував їх біля ратуші. І основною метою ми зробили його без залучення коштів. Адже зібралися люди, які вміли щось робити, але не завжди могли щось презентувати це. І вони змогли, ми разом змогли зробити таку презентацію. І до того ж, ми наші соціальні ролики про захист довкілля і від сміття, про активності різні, потрапили на всеукраїнський канал «Погода ТВ». Близько місяця ми транслювалися на всю Україну, хоча вони були створені в 2011 році, але тільки в цьому році їх замітили десь в інтернеті і попросили їх розмістити. Потім, на початку цього року, ми створили свою передачу. Вона була як перша онлайн-передача в місті і називалася «Фільм». В ній можна було побачити різні цікаві інтерв'ю про креативних особистостей міста, про їхні проекти, тих людей, які стояли за спиною цікавих фестивалів, цікавих подій. І вона була така своєрідна, але цікава. І зацікавила і місцеве телебачення, що відтепер її можна побачити щопонеділка 17.50 на місцеве телебачення. І зацікавились люди з інших міст і областей, що хотять зробити все для цієї аналоги. Ми зробили небагато, було заплановано багато, але часу не вистачало, і робота. І цієї осені ми прийняли конкурсі, це в українському конкурсі «Візуалізуй свої дії». І за оцінкою журі і результатами голосування ми знали, що в цьому місці ми зайняли перше місце. «Візуалізуй свої дії» – це проект, який має на меті розкрити сили потенціалу громадянського суспільства України. Це оригінальні ідеї наполегливі праці громадських активістів, які своїми щоденними діями роблять життя українцям краще. Діяльність численних громадських організацій, соціальні проекти, акції, та й просто дали вчинки, які додають впевненості у тому, що далі більше українців перестають жити за принципом «моя хата з краю» та готові самостійно творити зміни. І прийняло дуже багато робіт цієї України, і з університетів, і різних громадських організацій. Ну, ми думаємо, що реалізуємо багато цікавих проєктів в наступному році, в цьому році, соціальних. Також ми пробуємо допомагати, як надавати інформаційну підтримку різним іншим соціальним проєктам, різним громадським організаціям, і надіємося на подальшу співпрацю. Пані Мірі, в мене є певний досвід, що стосується громадської роботи. 11 років працюю в цьому напрямку, і громадська робота стала для мене моєю професійною діяльністю. Діяльністю, яка приносить мені і заробіток, задоволення, і розвиток. Очолюю громадську організацію «Молодіжний парламент», яка була створена у 2009 році. Передувало цьому багато інших молодіжних рухів та напрямків. Багато молодих, цікавих, креативних людей працюють у лавах нашої організації. І на сьогоднішній день, да, можливо, ми вдало розвиваємося, вдало працюємо у відповідно цікавому для нас напрямку. Що собою представляє молодіжний парламент? Ми намагаємося на свій власний розсуд, тобто у нас є положення, у нас є статут, організація зареєстрована, згідно статуту ми намагаємося працювати. Тобто максимально об'єднувати молодих, креативних людей для вирішення своїх, їхніх та загальноміських питань. Що відноситься до наших заслуг? Наші заслуги – це те, що ми зробили самі. В лавах нашої організації на сьогоднішній день перебувають молоді, творчі та активні люди. Це квенщики, артисти, фотографи, журналісти, підприємці, спортсмени. Досягнення нашої організації – це є ряд фестивалів, які є
нашої особистої власності, власності організації. Це, зокрема, Фортеця Фест, Global DJ Fest, Аквадраль, постійно діюча подільська Ліга КВН, яка з кожним роком залучається більше і більше молодих команд з нашого міста і з різних куточків України. Це музичні напрямки, тобто до нашої організації входять багато музикантів. Також є проекти, з якими ми співпрацюємо. Це, зокрема, фестиваль «Республіка». Намагалися допомагати. За роки нашої роботи також в нас є велика кількість переваг та пільг для членів нашої організації. Це, зокрема, також у нас налагоджена співпраця з закладами, які, в першу чергу, цікавлять молодь нашого міста. Всі ми зараз йдемо, можемо тут говорити, що основна наша мета – це формування у нас особистості, але й якісь там професійні навички, але ми не забуваємо, що кожен з нас також прагне відпочивати. І на сьогоднішній день у нас і співпраця з спортивною школою номер 2, співпраця з спортивними залами, співпраця з нічними клубами, тобто члени нашої організації, які відвідують безкоштовно, беруть участь в організації тих чи інших заходів. Що можу сказати по громадській роботі? Чи важко працювати, чи не важко працювати? В принципі, працюємо, мінімум залучаємо коштів з міського бюджету, майже ніколи їх не залучаємо. Намагаємося самоокуплятися, використовувати кошти спонсорів, використовувати кошти меценатів і кошти, вилучені, отримані внаслідок реалізації там своєї продукції чи надання своїх відповідних послуг. В принципі, кожного року змінюється наші організації, сказати, покоління, покоління це голосно сказано, там представники шкіл випускаються, йдуть в вузи, представники вузів там випускаються, йдуть працювати. Кожного року в нас відбувається зміна кадрів, кожного року виливається свіжа кров. Організація, незважаючи ні на погодні, ні на політичні, ні на економічні умови, продовжує працювати, оскільки всіх, чи переважної більшості членів організації є свій особистий інтерес і своє бачення розвитку, власного розвитку організації. Я думаю, що представники громадських організацій можуть сміливо розраховувати на співпрацю з нами, можуть долучатися до нашої організації, ми можемо допомагати в реалізації ваших проєктів, можемо спільно реалізовувати проєкти. Думаю, можемо співпрацювати надалі. Ми живемо зараз в одному місті. Маємо багато позитивних ідей. Коротенько розкажу про організацію, оскільки часу мало, то буде це дуже коротко. Колись була придумана така ідея, щоб навчати людей, навчати молодь, для того, щоб вона могла продовжувати саму державу. Створився скаутський рух в Англії, пізніше вже була створена скаутська організація України «Пласт», і ще пізніше наша станиця. Станиця – це, якби, можна сказати, філія організації в якомусь конкретному місті. Наша мета така, вона голосна, але з другого боку вона й проста. Зрозуміло, що на сьогоднішній день дуже важко, скажімо так, вчити дітей, тому що цим мають займатися відповідно спеціалісти, професіонали, вчителі. Так само виховувати дітей – це завдання, можна сказати, батьків і відповідальність батьків. Тобто це ми, якби навіть і дуже хотіли, то на це дуже важко вплинути. Тому ми можемо тільки сприяти тому, щоб людина хотіла самовдосконалюватись і розвиватись.
Тобто сприяння всебічному розвитку і саморозвитку. Голосна, хороша мета. Але це все в нас спирається на ідейні засади. Тобто, коли людина свідомо до того буде ставитись, то треба все воно буде робити. Організація була створена дуже давно, сам рух в 1907 році. Наша організація «Пласт» в 1912 році. І вже так сталося, що через певні і історичні події в 1918-19 роках в місті була створена наша організація. Зрозуміло, що певні політичні обставини були, ну, призвели до того, що організація припинила так свою діяльність в Кам'янці-Подільському. От. Але вже починаючи з 90-х років, ми знову продовжуємо свою роботу. Це офіційно держава, де є організація «Пласт». Я вже говорив, історично люди були змушені виїжджати не тільки з Кам'янця, а й з України. От, через певні моменти. І там хтось роботу шукав, хтось по інших питаннях виїжджав. Але з метою створення такого здорового осередку розвитку своїх дітей і з збору саме об'єднання себе, вони створили в цих країнах організацію «Пласт». Тобто зараз офіційно в 9 країнах світу ще є така організація. Хто такі пластуни? Можете побачити, що ми займаємося дітьми з меншими, з 6 до 11 років, з 11 до 18 років, з 18 до 35 років, ну і старших 35 років. Тобто вони в нас поділяються на новацтво, юнацтво, старші пластуни і пластуни-сеньори. Так, красиво все звучить. Відомі пластуни. Є багато різних дискусій, сперечань. От, але в нас є одна історія, і ми, скажімо так, від неї не цураємось. То, що в нас в нашій організації колись виховувалися люди, які пізніше стали відомими не тільки в Україні, на весь світ. Зокрема, Квітка Цісик, мабуть, знаєте таку співачку. Степан Бандера, якого теж всі чують, знають. Хтось до нього ставиться позитивно, хтось негативно, але це була дійсно велика людина. Роман Шухевич, Федір Черник. Ну і засновники, тут тільки двоє, є син Іван Франка Петро Франко і Олександр Тисовський, професор і відомий діяч український. На сьогоднішній день у нас, можете теж на фотографіях побачити, є пластуни, які відомі на весь світ. Один із них це, можна сказати, мудрець 20-21 століття, кардинал Любомир Гузар. Ще одна дуже відома людина, економіст світової слави Богдан Гаврилишин. Людина, яка придумала жорсткий диск, можна сказати, саму суть роботи. Любомир Романків, який зараз очолює нашу організацію. От. Попередній ректор Українського католицького університету Борис Гузяр. Їх є дуже і дуже багато. Є почесні пластуни у нас, зокрема Сашко Кожинський, який постійно нас підтримує своєю роботою, своїм натхненням. Є і депутати Верховної Ради, тут є Леся Воробець, вона у нас почесний пластун. Є дуже багато інших людей. Тому я поставив 3 крапки, щоб не забирати час. На сайті, на порталі можна побачити, що про нас говорять відомі люди. Мабуть, що десь ми в певний момент заслужили, щоб про нас щось говорили, як загалом про всю організацію. О, це все можна теж переглянути на сайті. Люди відомі і постійно беруть участь в наших заходах. Деколи ми підтримуємо їх, беручи участь у заходах, де вони виступають. Ну, це не наша заслуга, це їхня заслуга. Ось. Чим займаємось? Кожного тижня у нас відбувається сходини. Тобто є людина, яка закріплена за певною кількістю молодших людей, і ми проводимо певні такі свого роду зібрання, навчання, але у формі гри. Тобто це не є самою грою, це не є якимось суто навчанням, це є така, можна сказати, змістовна розмова з людьми. Можливо, якісь там акції, можливо, якісь ігри, пісні. От. Відома акція
передача Вифлеємського вогню миру, відома по всьому світу, тому що пластуни, беручи промінчик з місця народження Ісуса Христа перед Різдвом, його намагається поширити по всьому світу, щоб люди, навіть якісь самотні, або люди, які мають бажання отримати собі такий промінчик миру і добра, можна сказати, спогрузити користь такого благословення на цілий рік, могли його отримати. Тому кожного року ми його поширюємо в місті і взагалі по Україні. Ми, наша організація, їздить там в інші міста, діти або дорослі везуться все в автобусах, домовляються з шоферами. І потім вже на місці домовляються з різними теж організаціями. Якщо вам таке цікаво, можемо теж і для вас передавати. Зокрема, передаємо і на засоби масової інформації. Тобто люди, які символічно повинні нести світло, просвітлення маси. Цього року в нас не склалося, ми з міською радою мали долучитись до акції «Україна починається з тебе» і скласти великий такий герб. Але на день народження пласту, на 12 квітня, ми його зробили. Трошки завадила погода, але біля ратуші виклали таку домінацію, яка складала з багатьох різних гербів різних міст. І шкода, що воно якось так вийшло локально. Думаю, на наступні рази наші заходи будуть більш доступніші для всіх. Робили таку, не можна сказати, що це ми придумали цю акцію, ми її просто доносили до Кам'янця-Подільського, епідемія доброти. Після зими, зрозуміло, люди всі якісь відходять від холоду, десь більше з'являються справ. Як від чогось маленького, там якісь проблеми, якісь позитивні емоції повинні включати людей до чогось хорошого, можливо, як і наша конференція сьогодні. І різні були запити в нас по місту, і перегляд позитивних фільмів, різні флешмоби, де обіймалися з охочими, гарні дівчата і хлопці. Також ми теж третій рік організовуємо таку акцію «Зробимо Україну чистою». Знову ж таки, не придумали ми її, ми її просто в місті взяли за реалізацію. Цього року у нас вже на цю акцію зібралося 103 людини. Перша була 3 людини, а цього року вже 103 людини. Долучились до нас, мабуть, що по вигляду бачу, що дуже багато з вас було на тій акції. І навчальні заклади, асоціація навчальних закладів долучилась. То, що про всі бачать цю проблему, ми просто вирішили її трошки показати. І дуже велика подяка Андрію, тому що він це все зумів своєю командою показати. Потім після того ролику ще почались різні дзвінки позитивні, що на наступний раз запрошуйте ще нас. Тобто ми прийшли і спробували показати з одного боку людям цю красу, де ми живемо, спуститись в каньйон, і з другого боку доповнити її, забравши те, що вже люди там залишили. Ця акція ще буде розвиватись, можливо, хтось інший продовжить, було б добре, щоб більше людей долучилось, щоб ми дійсно могли своїм прикладом показати і залишити щось далі. Диво Банка. Змагання, всі знають про дорослих людей, про змагання для дорослих людей, для старших школярів. Але є люди, які не вміють професійно їздити або не хочуть цього показувати, тому ми вже теж три рази організовували такі змагання. Дали оголошення, що будуть проводитись змагання, аматорські змагання. Це теж вся українська акція, теж не ми її придумали, ми її просто тут в Києві, в Кам'янці-Подільському. І самостійно люди, батьки і братики, сестрички привели своїх менших братиків, сестричок. Потім цих людей ставало все більше і більше, ми вже їх ділили на категорії, придумали різні там номінації, призи. І знову ж таки, маємо десь на осінь проводити ще одне таке змагання, так що якщо є у вас велосипед, можете приєднатися. Беремо участь, це наше, скажімо, то, до чого ми готуємо дітей, це з одного боку до життя, але вони самі до цього готуються насправді. І участь у різних таборах, різних спеціальностей, різних напрямків вони бувають.
і військову патріотичну, і кінні, і ми можемо пославлятися на різних байдарках, катамаранах, і якісь тематичні табори. От це то, куди можуть їздити наші діти, і вони, ну, по суті, цього року вже цю можливість використовують. За кілька років відновили роботу нашого табору, теж зібрали пластунів. В основному такі табори відбуваються для пластунів, але хто зацікавлений в такому, можете взяти контакти. Є і для людей, які зацікавлені, просто для зацікавлених. Програма, не буду казати, що вона цікава, вона суперова. Тобто кілька днів прожити на природі, спробувати себе, випробувати, плюс щось навчитись, плюс ще, можливо, заслужити якийсь бонус за те все. Плани, їх у нас є дуже багато, кілька сторінок, але і загальні, що ми маємо цього року зробити. Продовжуйте, просто продовжуйте те, що розпочали. Люди до нас йдуть, і слава Богу, кожного року все більше до нас людей долучається. Причому ж ми їх не тягнемо, ми нічого, вони самі до нас приходять. Ну, ідея цікава, позитивна. Є в нас приміщення, яке ми маємо зробити, щоб могли ще запрошувати інших людей, щоб не було там стидно, можна так сказати, щоб інші люди могли приходити, теж долучатися до наших занять. Пластовий вітер, кілька років тому ми вже почали цю акцію. Це ми вчимо дітей створювати повітряні змії. І дуже так вони виглядають, коли піднімаються на старої фортеці. От, хочемо зібрати близько сотні людей, які би могли навчитися це зробити, які могли би з нами прожити там кілька днів, запустити свої змії, організувати змагання там в різних номінаціях теж, хто вище, хто швидше, хто краще і так далі. От, у нас їх дуже багато цих номінацій є. От. Як ви вже бачили, нам цього року буде 95 років. Ну, цього і наступного, так, 18-19 років, поки що дату я вивчаю, є певні моменти. От. Було б добре і цього року гарно відсвяткувати, щоб, ну, було приємно. Далі. Є така потреба, що нам потрібно проводити такі тренінги та самозарадності, самонавчання, от, в яких ми не є спеціалістами, які ми не є професіоналами. Тобто, щоб запрошувати людей, чи музикантів, чи інших, які могли б нам щось підказати, налаштувати нас. З одного боку, ми є представленням такого міжнародного руху, це з одного боку нам полегшує роботу, бо ми можемо їздити в інші міста, в інші країни, брати участь в дуже великій кількості заходів, але з другого боку це трошки важко, тому що потрібно завжди тримати марку. От. І, ну, не завжди на все вистачає часу. От. Для цього ми вже що зробили, пробуємо долучатись до інших заходів і, ну, скажімо, більш так відкриватися до інших організацій. І, мабуть, вже ми із всіма організаціями, які тут є, почали налагоджувати контакти і співпрацю. От. Але це вже ваша розповідь. Дуже вам дякую за це. Клуб «Молодих поетів», можливо, вже хтось щось про неї чув, можливо, хтось не чув. Ну, фактично не можна сказати тільки, що наша організація діє суто на території нашого Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Іллєнка, оскільки також невеличким таким досягненням, в принципі, є те, що також наша група офіційно зареєстрована у соціальній мережі, тобто в контакті, якщо ви можете її там побачити, де люди друкуються і надсилають нам, викладають у соціальну мережу не тільки з нашого міста якісь свої твори, ідеї, думки, але і з інших регіонів України. І я думаю, в принципі, буде досить таки коректно сказати, що на даний момент у нас взагалі в клубі відбуваються деякі такі внутрішні зміни. І усіх нас об'єднує одна спільна риса. Ми живемо тим, що створюємо самі. Ми живемо творчістю. Наша основна мета – це об'єднати якнайбільше молодих, яскравих особистостей, які обдаровані творчим потенціалом, прагнуть до
реалізації, до самовираження, які можуть привернути увагу неважливо чи читача, чи глядача, як до себе, так і до сучасної літератури, класичної літератури загалом. За період активного функціонування нашої організації ми постійно робили щось для того, щоб наші проекти, сподівання, якісь мрії досягли позитивного результату серед молоді не лише у стінах нашого університету, але й усього міста загалом. Щомісячно ми проводили і в майбутньому будемо проводити колективні збори, які приурочені якісь певні події, тобто кожні збори, які ми проводимо, вони кардинально відрізняються одне від одного, немає ось такого одного шаблону, рамок, яких ми дотримуємося, в принципі, і тематика кожного зібрання, кожного заходу у нас різна, доволі цікаво, можете приходити так само, брати участь, приєднуватися до нас. Також не варто сказати, що ми організовували творчі вечори, а саме це були театралізовані постановки на основі власноручно написаних творів учасників нашого клубу. Сюди була включена досить така розширена цікава програма, оскільки також нашою метою є те, що ми не стараємося показати взагалі літературу як таку творчість людей, ті люди, які пишуть, які переповнені емоціями, їм потрібно виговоритися з іншими людьми, знайти співбесідників, однодумців. Немає якось такого одного конкретного стереотипу. І сюди, наприклад, коли ми проводили ці концертні театралізовані вечори, вони проводилися у стінах нашого університету у актовому залі. І сюди були включені така осучаснена якась нова подача для того, щоб зацікавити якнайбільше людей. Тобто були власноручно написані тексти пісень, власноручно написана музика, люди виступали самостійно і грали, співали. Були включені і танці, і взагалі багато всього цікавого. Також можна сказати, що наш клуб проводив зібрання у нестандартній обстановці, тобто не тільки у стінах нашого університету, але і у такій обстановці, як на природі. Ми проводили також зібрання, які були проурочені саме періоду святкування Нового року, тобто новорічний корпоратив, також проводився у стінах нашого навчального закладу. І про нас, в принципі, неодноразово згадувалися у міських газетах, також у студентських газетах, а саме студентський Меридіан. І що я можу сказати особисто від себе, так це те, що я особисто вважаю надзвичайно важливим результатом нашої спільної праці, хоча вона була, в принципі, не досить такою довгою, але за цей рік, я вважаю, ми досягнули все ж таки хороших результатів. І таким вагомим аргументом цього є збірка, яка має назву «Свіжий вітер». Ця збірка, вона, оскільки наша організація, подібна організація, була зареєстрована у стінах нашого університету доволі таки давно, десь близько 50 років тому. І аналогічна збірка також видавалася близько 50 років тому, тобто можна сказати, що ми перші зайнялися цим настільки серйозно, і це така перша навіть мета, яка згодність нашого університету. За мої ідеї створив таку організацію, і як показала практика, відгуки взагалі інших людей не даремно. Що стосується майбутніх проєктів, то звичайно є багато нових ідей, нових думок. Найближче, що можна сказати, те, оскільки кожного року наш клуб і наш університет поновлюється, взагалі саме місто, поновлюється новою кількістю студентів, знову ж таки, якісь нові думки, ідеї, люди, які мають якесь нестандартне таке мислення, вони хочуть внести якісь нові корективи, звернути увагу молоді на літературу, поглянути, щоб молодь поглянула зовсім з іншої сторони на це все, і розширити взагалі кількість учасників клубу, самі якісь масштаби тих самих зібрань, тих самих виступів. 17 жовтня, наприклад, це вже буде доволі швидко, буде проводитися наступне наше зібрання,
яке буде проворочене саме така буде у нас різнопланова тематика, оскільки найголовнішим таким аспектом буде те, що буде обиратися новий керівник клубу. І ви також можете прийти, подивитися, буде цікаво, будуть люди виступати, буде зібрання таке приурочене літньому відпочинку. Ще було б дуже добре, в принципі, якби ми так само проводили творчі вечори, це відбувалося тільки у трошечки інших масштабах, ракурсах. Варто також нам зібрати новий якийсь цікавий матеріал, знову ж таки, будуть нові люди, будуть по-іншому якось передавати літературу, передавати все те, що як вони думають, свої думки, свої мислення. Буде новий матеріал зібраний, в майбутньому ми знову ж таки хочемо видати наступну нашу збірку з творчістю. Можливий такий варіант спрямування творчості не лише як аспект якоїсь духовної потреби, отримання естетичного задоволення, але якусь благодійну акцію, щоб наша спільна справа змогла допомогти, бодаючи кого якомусь маленькому життю. Тобто можна проводити якісь такі літературні заходи, вечори з включенням різноманітних конкурсів, танців, музики, і де ми зможемо зібрати, якщо на якісь кошти, то навіть елементарні якісь речі для хворих дітей або до дітей у дитячих будинках. Взагалі, ну, на підсумок, в принципі, що тут ще можна сказати, то це просто те, що поезія – це завжди неповторність, якийсь посмертний дотик до душі кожної людини. І взагалі, чим більше людей, чим більше молоді сучасної буде займатися, не боятися розвиватися, не боятися проявляти себе, залучатися до якихось таких аналогічних організацій, як наша. Також, можливо, у кожного із вас є якісь знайомі, друзі, або хтось із вас пише, у вас є натхнення, ви шукаєте співрозмінники, ви шукаєте людей, які аналогічно думають, шукаєте підтримки, ми будемо раді вас бачити. Чому саме не комерційна платформа? Саме тому, що всі гроші, які ми збираємо за платою за вхід, ми вкладуємо ці гроші в те, щоб наш заклад розвивався. Перше, це облаштування приміщення і його утримання. Друге, це плата за те, щоб докупляти приміщення, нові якісь речі, робити ремонтні роботи і тому подібне. Також ми домовились з власником приміщення підприємства художньо-виробничих майстерів про те, що будемо орендувати приміщення для арсовища за безоплатною орендою. Тобто ми не платимо нічого, але ми покриваємо всі витрати, які ми створюємо для власника приміщення. Тобто ми платимо комунальні витрати, це електрика і вода. Це дозволило нам зекономити витрати і в тому числі всі кошти, які ми зроблені, заробляємо за вхід, фінансувати в те, щоб в подальшому проводити більш якісний мистецький контент, проводити кращі, створювати кращі умови, більш комфортніші і проводити в Кам'янець свідомих людей, які могли багато що цікавого розповісти для того, щоб дізнатися щось нове і обмінятися досвідом. Тобто, як вже зазначалося, арсовище собі має ось три такі складові. Можливо, це простір, який можна використовувати кожному, хто має творчий потенціал для того, щоб самореалізуватися, показувати всім іншим про свою творчість, своє напрацювання і тому подібне. Друге, це розбавити мистецький контент, який є в місті в Кам'янці-Подільському, для того, щоб привозити більше якісної культури, що, на нашу думку, досі недостатньо для міста, оскільки місто має досить великий потенціал, який не використовується десь наповно, він використовується, мабуть, відсотків на 30, якщо використовується. І третє – це просвітницька діяльність. Це також важлива складова, оскільки згадувалося, що освіта в Україні вона не є досить якісною, оскільки той матеріал, який вивчається в університеті за 4 роки, 30% його з моменту, коли студент поступає в університет і в той момент, коли він його закінчує, цей 30% матеріалу застаріває і він йому не потрібен. Тобто освіта дає нам інформацію, яку ми не зможемо використовувати в сучасному житті. Ми не заявляємо, що не потрібно ходити в університет і школи, ми просто даємо можливість у Кам'янці створити альтернативну другорядну освіту, яку можна було б отримувати в
поза межами університетів. Тобто це лекції. Наразі вже було проведено дві лекції. Перша стосувалася побудови громадянського суспільства в Україні. Була проведена юристом Вадимом Малищуком. І друга лекція була від відомої активістки Тамари Злобіної, яка розповіла про фемінізм у сучасному українському мистецтві. Також було два майстер-класи. Перший – це фотомайстер-клас від фотоклубу «Погляд», де фотографи ділилися своїми порадами, досвідом про те і давали якісь нову інформацію для того, щоб молоді фотографи могли цим поділитися. І також був театральний майстер-клас, де Народний аматорський театр «Тандем» ділився своїм досвідом і також показував сцени, показував різні вправи і тому подібне. В подальшому ми вже зараз йдуть переговори про те, щоб привозити в Кам'яни свідомих лекторів. Ми домовляємося з майстерною громадської активності про те, щоб разом з ними проводити лекції та дискусію в Кам'янці-Подільському. І це дозволить нам і робити їх безкоштовними, це можливо буде і загальної погоди, якщо це буде в жовтні, там, якщо говорити на наступний рік, там квітень, літо, це можна буде робити на вулицях міста, біля ратуші чи біля міської ради, для того, щоб про це могли дізнатися набагато більше народу, навіть ті люди, які навіть не очікували, не планували йти на неї, а просто побачили зі сторони, що є досить добре. Давайте розшифруємо з вами назву «Соціокультурний простір сховища». Чому соціокультурний? Тому що практика стосується двох сфер – соціальної та культурної. Чому простір? Тому що це платформа, яку можна використовувати для будь-яких цілей. Тобто сховище може бути і бібліотекою, і концертним залом, і кінотеатром, і там місцем для проведення лекцій, дискусій і тому подібне. Ми зараз вже у Варсовищі проведемо близько 15 заходів. Ми вже торкнулися таких течій в мистецтві, як візуальне мистецтво, музика, кінематограф, театр та література. І чому виникла така ідея сховища? Взагалі ідея з'явилася тому, що ми там активно молодь Кам'янця-Подільського почали розуміти, що культура в місті відбувається не так, як нам хочеться, не так, як потрібно місту, що є певні проблеми. Тобто деякі заходи вони є занадто шаблонні, деякі відбуваються просто для галочки. І ми розуміли, що у заходах важливо саме обмін інформацією, культурна комунікація, яка є, але її дуже мало, її недостатньо. Тобто саме заради цього потрібно проводити всі заходи. І ми вирішили зробити місце, яке би дозволило саме втілити, направити культуру Кам'янця-Подільського саме в те русло. Тобто нам не цікаво просто проводити заходи, нам цікаво робити ці заходи для того, щоб потім в думках людей щось залишалося, щоб вони не просто йшли від заховища з пустими головами, а приймали якусь інформацію, щоб вони брали, черпали звідти якийсь чийсь досвід і в ту свою чергу вкладали свій досвід, свою інформацію, свою енергетику і відповідно був би культурний обмін з двох сторін. Відвідувачі дарували би якусь частинку себе зі свого боку, ми би дарували частинку, і ті, хто там виступають, чи дарують якийсь певний контент, вони також давали би щось з іншого боку. Тобто, таким чином ми просто це стимулюємо. Також друга причина – це в тому, що в Кам'янці є дуже багато талановитої творчої молоді, але яку потрібно в певному руслі підштовхнути. Тобто, яка хоче показати себе, але просто не знає, як це зробити. Відповідно, просто ми зробили місце, де можна себе показувати. Просто можна написати нам, ми хочемо у вас там зробити свою фотовиставку, показати комусь свої картини, прочитати свою поезію чи там зіграти свою музику. Відповідно, для того, щоб кожен міг реалізуватися. Тобто, якщо вже зроблено, у нас вже є приміщення, сам проєкт зафункціонував 7 серпня цього року, тоді було проведено перший захід, відтоді багато що змінилося, ми зробили певні ремонтні роботи для того, щоб збільшити комфортні умови для відвідувачів. Ми зараз піднімаємо рівень заходів, зараз є певні домовленості, які реалізуватися тим, що в Кам'янець часто будуть приїжджати
приїжджали відомі і цікаві люди в галузі літератури, там просвітницької діяльності, кінематографу, музики і тому подібне. Що нам допомагає, це власна підтримка і те, що люди цікавляться, переповідають. Адже в нас недостатньо ресурсів для того, щоб поширювати дуже потужну свою ідею. Це власне відбувалося лише в соціальних мережах. Там принципом баба-бабі сказали, і завдяки журналістам. Тобто про штовище вже пишуть, і тобто ми згоду на себе розуміємо, що це цікаво. Наша організація «Чисті схили» створена для того, щоб об'єднати таких ініціативних громадян міста, які не хочуть осторонь стояти екологічних проблем нашого міста, хочуть жити в чистому, красивому, комфортному середовищі. І найголовніше, що вони хочуть, що вони можуть самі, власне, хочуть самі змінювати на краще цей життєвий простір. Основна ціль нашої організації – це очищення від сміття Смотрицького каньйону і прилеглих територій. І головне – забезпечити потім, щоб це сміття там більше не утворювалося. Причому з мінімальним використанням там, матеріальних і фінансових ресурсів міста. Прибирання – це не, ну, це важливий етап, але це тільки перший. Перший етап. Ми далі плануємо працювати над тим, щоб запобігати засміченості і стимулювати розвиток культури самих наших громадян. Тому в рамках цього плану хочемо вам забезпечити місто саме достатньою кількістю урн для сміття, наприклад, ємкості для сміття. Для цього будемо використовувати різні варіанти, від там, можливо, там, масового самостійного виготовлення ресурсами міста самого ємкості, і до залучення там, фінансової допомоги меценатів. Плануємо в потенційних місцях засмічення, в місцях масового відпочинку, встановлювати інформаційні таблички, які би спонукали людей дотримуватись чистоти і мотивували поводитись гідно на природі. Потім не менш важливо, ми вважаємо встановити більш таку жорстку позицію з приводу правоохоронних органів, з приводу чистоти в місті, щоб на це більше зверталась увага. Крім того, після прибирання будемо організовувати місця відпочинку на прибраних територіях для того, щоб потім було зручно і комфортно жителям відпочивати. У нас таке місто таке особливе. Безпосередньо на його території знаходиться така рекреаційна велика зона, Смотрицький каньйон, лісопарк, велика територія лісопарку, тобто це потрібно використовувати. Ну, повернемося до першого нашого етапу, це прибирання. Прибирання, хочу трошки сказати про саму акцію, відбудеться 12 жовтня, цю суботу, наступну. Трошки про акцію, можливо, в соціальних мережах бачили, вона називається «300 спартанців». Всього-навсього по об'єму забрудненості, як ми підрахували, потрібно близько 350-300 мешканців міста, щоб привести більш-менш до ладу Смотрицький каньйон. Тому по самій організації вона розпочинається об 11 годині, 12 жовтня, зустріч біля ратуші. Там будуть роздача рукавичок, пакетів для сміття. Важливо, що сміття буде збиратися окремо. Буде окремо, так само, як і під час республіки, під час акції, яка влаштовувала республіка. Ми окремо будемо збирати скло, окремо передпляшки. Тому що, щоб якимось чином, щоб прийшло сміття на вторинну переробку, а не просто його перевести на полігон. Влітку ми провели дослідження каньйону для того, щоб визначити об'єми засмічення. Склалася карта засмічення, і виходячи з цього, ділянка буде розділена на
Територія каньйону на 4 зони, і кожна з цих зон в свою чергу на 15 ділянок. Ми розформуємо людей по цим ділянкам. На кожній ділянці буде координатор, який буде відповідати за якість проведення самого прибирання. В кінці прибирання у нас буде такий невеличкий бонус для учасників. В районі Руської брами всіх, хто долучився до прибирання, чекає таке святкування. Буде каша запашна з спартанського казана, травяний чай, солодощі. Тому всіх чекають такі приємні святкування під музику і біля багаття. Нас легко знайти в соціальних мережах, тому тим, хто цікавиться ця тема і, власне кажучи, майбутнє прибирання, оце що буде, будь ласка, чекайте. Я би хотів зосередитися на даному опитуванні. Опитування проводилося серед молоді віком від 14 до 25 років на вулицях нашого міста за підтримки фундації регіональних ініціатив «Вечеря». Дослідження було надалі таке. Всього було задано в анкеті 5 питань, основних. У першому питанні було зазначено таке. У скільки балів ви можете оцінити роботу молодіжних організацій нашого міста? Дане питання було відмічено 5-бальною шкалою. Отже, відповідно до дослідження, 1 бал поставило 2% дослідження. 6% поставило 2 бали, 26% поставило 3 бали, 30% поставило 4 бали і 37% поставило 5 балів. Отже, середня оцінка нашим молодіжним організаціям громадським – 4. У питанні номер 2, які напрямки молодіжної політики потребують реорганізації та розвитку, ми попросили відмітити максимум 3 пункти. Молодь висловилась в такому порядку і у таких відсотках. Спортивні заходи – це я беру від загальної кількості проголосувавших. Спортивні заходи – 49%, музичні та танцювальні заходи – 76,4%, літературні та поетичні заходи – 21,6%, мистецькі фото та арт-заходи – 37,3%, екологічні акції – 19,6% і благодійні акції – 27,5%. Тобто з цієї можна зробити висновок з цих цифр, що не чим більше, тим краще, адже тут саме більше поставило музичні та танцювальні заходи – 76%. Тобто у даному потрібно зробити більше реорганізацій та внести певні якісь зміни для більшого залучення молоді. Також навчальні заходи та бізнес-семінари і наукові конференції – 13,7%. Це також є свої мінуси, мають. У третьому питанні, чи ви стали волонтером для реалізації цікавих молодіжних проєктів у різних сферах діяльності? 2/3 опитаних сказали, що так, але вони за свою непроінформованість, вони не мають змоги просто відвідати або навіть прийняти участь у даних заходах. У питанні номер 4, як часто ви приймаєте участь у різних громадських заходах, спортивні чи то музичні, чи інші, результати розподілились таким наступним чином. 27,5% відповіли, що вони постійно приймають участь, 41,2% відповіли, що вони рідко приймають участь, і 31,3% відповіли, що вони приймають участь чисто як глядач. Тобто, виходячи з цього, 41,2% і 31,3%, які рідко приймають або приймають просто участь як глядачі, це потенційні наші активісти наших громадських організацій, які добровільно зголосилися приймати участь у різних заходах. Хотять, але просто не знають, коли вони тут проходити і де проходити. Незважаючи навіть на те, що більшість з нас сидить у соціальних мережах та користується інтернетом, це чисто нічого не дає, адже просто ми сидимо не в різних тематичних спрямованих групах, чисто по цих напрямках.
Як зазначалося у п'ятому питанні, що би ви особисто хотіли запропонувати або змінити у розвитку молодіжної політики в Кам'янці-Подільському, більшість молоді відповіло, що їм якраз не вистачає якихось танцювальних флешмобів і танцювальних більше заходів. В мене є пропозиція і у моїх колег щодо проінформованості різних молодих особ, які зараз у нас проживають в Кам'янці, будучи чи студентами, чи учнями. Ми пропонуємо зробити більшу проінформованість серед учнів та студентів першого і четвертих ступенів навчальних закладах. Через педагогів-організаторів чи через завчів з завчів з виховної роботи, чи навіть деканів, замдеканів, щоб якось доводити інформацію про різні заходи, які проводяться в місті. Чисто навіть не тому, що це якісь дискотеки чи концерти, а навіть через ті ж самі екологічні акції та благодійні, щоб люди прийшли і підтримали нас. Ми подумали, і що це можливо навіть зробити якийсь інформаційний лист у вигляді невеличкої газети, яка б розповсюдилась на школи та навчальні заклади, щоб залучити сюди допомогу різних меценатів та спонсорів, щоб якось проінформувати молодь нашого міста. Я представляю Всеукраїнську молодіжну громадську організацію «Фундація регіональних ініціатив». Метою нашої організації є зібрати максимум ініціативної молоді і допомогти реалізувати їхні ідеї, проекти, показати перспективи розвитку. Долучаємося до багатьох проєктів в місті, громадських організацій. Були учасниками фан-зони, допомагали організовувати фан-зони. Були в оргкомітеті весільної фортеці. Долучалися до різних екологічних акцій. На всеукраїнському рівні проводимо табори, всеукраїнські табори, одні з яких це кадр лідер. От, виховуємо лідерські способності молоді. Будучи, останній наш проєкт, який ми реалізували, це не проєкт, це така вечірка, дискотека для молоді. Дві дискотеки ми провели. На майбутнє також будемо їх проводити. Будемо робити фрі-школу. Проводити тренінги для молоді. Так. Все. Доброго дня. Мене звати Ростислав. Я представник нашої молодіжної організації «Стрітуркалу» у Кам'янці-Подільському. Тож давайте розбираємося про свій туркал і що це таке, хто не знає. Всі туркали в Кам'янці-Подільському – це вуличне тренування. Стрітуркал – це вулична силова гімнастика, вуличні силові вправи з використанням переважно власної ваги тіла. На даний час стрітуркал – це не лише вид спорту, а й потужна молодіжний рух, який пропагандує здоровий спосіб життя і всебічний розвиток людини. Стрітворкаут – це не лише фізичний розвиток, а постійна праця над собою, тобто постійне вдосконалення себе, вдосконалення фізичних і розумових здібностей, розвиток моральних і духовних цінностей людини. Наш рух закликає до ведення здорового способу життя, поваги до старших, поваги до жінок, формує свідомого громадянина. Тобто, іншими словами, можна сказати, що образ воркаутера – це образ вихованої людини, сучасного джентльмена. У нашому місті близько 60 молодих хлопців, які постійно приймають участь у різних флешмобах, акціях, а також змаганнях. Починаючи з 2012 року, нами було проведено флешмоби, акції і змагання. Такі, 8 квітня 2012 року ми провели акцію за здоровий спосіб життя по вулиці Соборній біля торгового центру «Піраміда». 8 липня цього ж року відбулося змагання у місті Кам'янець-Подільському стрітворкаута, на яких були присутні зірки цього виду спорту, такий Денис Мінін, той козачок.
18 травня 2013 року був проведений флешмоб у Старому місті. До Дня міста було організовано свято, і хлопці показали гарне спортивне шоу. Також 17 серпня 2013 року був проведений благодійний фест. Цього разу ми не обмежувалися лише регіональними змаганнями, а зробили фестиваль у підтримку хворій дівчинці Олександрі Ванкові. Також ми приймали участь у «Зробимо Україну чистою» у складі. І недавно у нашому університеті імені Івана Гієнка відбулася конференція по здоровому способу життя, де ми активно приймали участь. Подальші наші плани. На жаль, нам бракує спеціального обладнання, тобто нам бракує площадки для заняття стріт-воркаутом. Якби у нас була площадка для заняття стріт-воркаутом, ми б проводили різні батли між містами, в місті проводили батли між різними групами і дітьми, хлопцями і чоловіками, які займаються будучими гімнастикою. Найближчим часом наші заходи ви можете нас побачити на благодійному. Благодійний виступ має бути 14 жовтня. А також 13 жовтня ми будемо приймати участь у автобусці в неділю. Нам показувати показовий виступ. Майстер-клас. Ще започалося. На першому курсі мені було скучно, зробив паблік ВКонтакті, заглянув туди новини. Потім мені стало знову скучно, почав щось думати і ці новини створювати. Таким чином на світ народилися, як казав Вітя Годний, те, що вже зробилося в інших містах, ми робили в нашому. Тобто я щось знаходив в сусідніх містах цікаве, класне, і робив його в нас. Вдало вийшло зробити сушку, яка там робилася декілька разів, і вдало вийшло зробити аукціон побачення. Кілька разів також прийшла, забрали кошти на благодійність, нам подякували, ми подякували всім, хто взяв участь. Все було класно. Тобто це не є якась організація, в яку ходять люди, це частіше всього ідеї, які я там, скажімо, скавали в когось, зробив в нашому місті, і люди, які якимось сподобалося, які підтримали це все. Також в основі проводилися курси, фотографії. Я вже з якихось пір почав позиціонувати ВКонтакті на швабриках молодіжний бренд міста або освітній центр. Ось це все мрії, це все можливо, взагалі глобально надіється за там якийсь період зробити так, щоб в різних містах України були філіали освітнього центру форма студента, який би навчав творчим професіям молодих людей. Тобто в університеті ви там частіше всього читаєте те, що вам не особливо подобається, і ви би хотіли проводити свої дозвілля в класній атмосфері і розвиватися в тому напрямку, який вам більше до душі. Ось. Тому я працюю над глобальною ідеєю створення освітнього центру форма студента. А це буквально відповідно тому, що почав якось втілюватися, я почав робити курси Photoshop з нуля до виходу в професію. Виникли перші труднощі, я не маю права проводити такі курси без ліцензійного програмного забезпечення, і там багато таких інших нюансів, без ліцензії, але наразі маємо приміщення для проведення інших якихось курсів, яких можна вийтися без комп'ютерів. Ось. Тому якщо у когось є якісь ідеї, я чому це почав себе, бо довгий час намагався знайти якихось викладачів, які хочуть щось цікаве розповідати, вчити, які ще знають вищі рівні середнього, які я там знаю фотошоп чи фотографію рівні вищі середнього. Так само серед нас є звичайні люди, які щось вміють добре зробити і можуть цього навчити іншим, хто у цьому бажає розвиватися. Ось. Тому, якщо є якісь ідеї, то можемо зробити курси, навіть їх монетизувати. Ось, бо дійсно все, що халявно не ціниться, ми робимо курси, які є класною атмосферою, є класним дозвіллям і є чимось корисним. Що ще? І зараз працюємо, працюю, зараз не задаю взаємно похвалювати
перший мій всеукраїнський, надіюсь, проект, який глобальний, який взагалі другий річ не дає спати, і не сподіваюся, найближчим часом ви якось перезвичайтеся з його анонсуванням. Все, дякую за увагу. Всім доброго дня. Мене звати Ольга Комарова, я головний редактор сайту «Комарівський міський історичний». Я думаю, що наш інтернет-проєкт, в принципі, повинен бути відомий для каменчан. Принаймні для студентів та виходячих історичного факультету він є досить відомим. Наш сайт був зареєстрований восени 2009 року. Все почалося з того, що я для себе почала шукати якісь творчі пошуки. У мене були пари, які були на історичному факультеті, мене абсолютно не влаштовували. Я не бачила себе істориком, і мені хотілося якось самореалізуватися. І виникла така ідея створити сайт, на якому я би публікувала якісь свої статті, публікації, враження про місто, про його архітектуру. У мене завжди викликало здивування, коли мої однокурсники чи однокурсники, які є, в принципі, з року в рік вони навчаються, потім виходять дипломованими істориками і не знають тих частини навіть історичних об'єктів, які знаходяться в старому місті, навіть назви їх не знають. І в мене завжди викликало величезний подив. І якось хотілося наступні покоління істориків, які навчаються на нашому факультеті, якось їх правильно в руслі зосередити. І сайт я планувала зробити не лише, щоб він мав якісь інформаційне наповнення, щоб він був дійсно корисним для молодих науковців. І на сайті ми почали проводити з часом різні наукові конкурси. Зокрема, за кілька років було проведено таких 8 наукових конкурсів. Приємно, що до їх проведення долучилися не лише студенти нашого факультету, а й школярі. Також згодом ми стикнулися із певними труднощами. Ну, фінансову сторону існування цього сайту, в принципі, я взяла на себе. Я сама проплачую і домен, і хостинг, я сама створила наповнення, промалювала кожний піксель. Зробила цей проект таким, яким би я хотіла його бачити. На самому початку довелося заплатити досить таку пристойну суму за послуги програміста, але я мені щодня не пожаліла за те, що створила цей проект, і приємно, що до нього долучився і деканат нашого факультету. Коли ми тільки починали, то більшість викладачів це сприймали дуже скептично. Вони казали, це не потрібно, та хто його буде читати, та кому це треба, та ви студенти, ви краще нас не зробите, тільки ми провідні історики, тільки ми можемо щось розуміти. Але справа в тім, що кожен викладач знає тільки свій предмет. І студенти, коли випускаються, вони практично конспекти викидають на смітник, або спалюють їх на відповідних святах і все. І студент виходить, і він вже не пам'ятає майже нічого. Нам таки вдалося залучити творчу молодь, яка хоче розвиватися у кожній своєму якомусь напрямку. І в нас зібралася група редакторів-ентузіастів, які працюють тільки на, якби, опираються на власні сили і бажання. І я дуже вдячна цим людям. І приємно, що серед них не лише дипломовані історики молоді, ось, а і фотографи, художники, які допомагають нам ввести цей сайт і проводити різні цікаві заходи. Зокрема, мені дуже допомагає у цих справах відомий художник молодий в нашому місті Дмитро Лобюк. Він є адміністратором сайту, він моя права рука, коли я практично відсутня у місті, то він займається всіма справами, які стосуються організаційних моментів та інших. Також серед редакторів, істориків є студенти і випускники нашого факультету, такі як Іван Слободян, Ігор Старенький. До речі, Ігор Старенький прекрасно веде нашу археологічну рубрику, тому що він саме поганий археолог і може поділитися досвідом для студентів молодших курсів. Олександр Бучковський, він веде рубрику, яка стосується релігійного життя та історії нашого міста. І ніхто інший, як він, не може дати якусь належну консультацію молодим історикам, які досліджують ці теми.
Ну і так, на реєстрації кажуть, що Олександр Бучковський, в принципі, може згодом, коли закінчить навчання в аспірантурі, пройде всі сходинки наукові певні, може, можливо, він і очолить когось кафедру всесвітньої історії. Також на сайті з нами співпрацюють студентка другого курсу Анастасія Надвірна. Вона зараз веде факультетську газету «Кліо», і газета «Кліо», вона завжди допомагає нам у проведенні заходів. Також таких з перших редакторів, які до нас долучилися, це був Папа Валентин, він зараз з нами досі співпрацює, і практично всі 4 роки нашого існування він завжди підставляв нам своє плече для наукових досліджень. Також нам допомагає молодий історик Сергій Щур. Ось, для зручності ми створили кілька рубрик таких основних на сайті, які вже діляться на певні підгрупи. На даний момент є близько таких 30 підрубрик. Студентам дуже подобається цей сайт, тому що багато з них пишуть курсові роботи, бакалаврські, магістерські, і та інформація, яка там розміщена, її може стати в роботі. Справа в тім, що я як молодий історик стикнулася з такими проблемами. У нашому місті немає архіву історичного. Основні фонди перевезені у місто Хмельницький. І студенти, які живуть інколи тільки на стипендію, там проплачують собі квартиру, їм потрібно витрачати кошти на харчування, на якісь інші потреби. Не кожен студент може дозволити собі подорож до архівної установи. І тому ми собі обрали такий шлях. Я сама, наприклад, за свій кошт, також інші редактори, які вивчають якісь аспекти історії нашого міста, вони кожен раз якоїсь поїздки привозять цікаві архівні документи, ми їх якби оцифровуємо, викладаємо на сайті, і кожен бажаючий молодий науковець може з ними ознайомитись, там є вихідні дані, може ними скористатися для свого якогось наукового дослідження. Також, окрім наукових конкурсів, ми проводимо і фотоконкурси. Зокрема, взимку цього року був проведений перший такий фотоконкурс «Вартові століть». Приємно, що до цього фотоконкурсу долучилася фотоклуб «Погляд». Буквально завтра стартує новий фотоконкурс «Вартові століть 2». І тому ми запрошуємо усіх кам'янчан долучитися до цього фотоконкурсу. Адже відомо, що світлини, сучасні світлини – це теж наша історія. Тому запам'ятовуйте свою історію на фотографіях і надсилайте їх, будь ласка, на сайт. Після підведення підсумків навіть буде організована фотовиставка на історичному факультеті і переможна.